Вітаю! Україна увійшла у трійку лідерів світу з експорту меду. До найбільших експортерів меду в світі належать Китай, Аргентина, Україна, В'єтнам та Індія. За 7 місяців із початку року Україна експортувала меду на 35 мільйонів доларів. Це в півтора рази більше, ніж у 2016 році. Цьому сприятиме збільшення квоти на постачання в Євросоюз, підписання угоди про вільну торгівлю з Канадою, початок роботи великого заводу з переробку меду. 50% меду вивозиться в Євросоюз. Крім нього, серед лідерів-імпортерів – США та Японія. Компанія Facebook оголосила про покупку TBH – додатку для анонімних опитувань, популярного серед підлітків США. Додаток TBH з'явився менше 3 місяців тому і завоював популярність у американських підлітків, які йдуть з Facebook і віддають перевагу таким сервісам, як Snap – компанія Snapchat, і Instagram, що належить Facebook. У Facebook зазначили, що TBH, назва якої розшифровується як «To be honest», «бути чесним», залишиться окремим додатком. Творці програми стануть співробітниками Facebook і продовжать займатися поширенням програми. Сума угоди не розголошується. На сьогодні це все. До зустрічі наступного разу. А наприкінці, як завжди, курси валют на сьогодні.